Новий день оголошує конкурс світлин закоханих пар до Дня Святого Валентина. Умови конкурсу дуже прості. Необхідно бути підписником спільноти «Новий день» у соціальній мережі ВКонтакті, в коментарях до запису про конкурс додати не більше 3 ваших фотографій з коханою людиною, зробити репост запису і закріпити у вас на сторінці. 12 лютого у прямому ефірі програми «Новий день» шляхом жеребкування буде обрано переможця, який отримає приз від партнерів програми.